Для того, аби обговорити стратегію розвитку туризму на Закарпатті, в одному з закладів Мукачева зібралися представники Закарпатської ОВА, обласної ради, закладів освіти та підприємці. Головним завданням було представлення ідеї створення так званого курортного кластеру Асоціації туризму Закарпаття. На заході представники 22 рекреаційних закладів розповіли, чим вони унікальні та привабливі для туристів. Сьогодні ми мали зустріч з представниками, тобто власниками або директорами санаторно-курортних закладів Закарпаття. Ми на сьогодні зібрали максимальну кількість учасників і мали змогу з ними обговорити як болючі питання, які є в кожного закладу свої, загальні питання, які хвилюють всі курорти, і вони спільні для всіх. І в тому числі ми обговорили створення об'єднання, яке могло б бути представництвом всіх курортів Закарпаття. На превелике щастя, ті учасники, які сьогодні були присутні, взяли активну участь у дискусії. Розбудова партнерства дозволить курортним закладам залучати інвесторів, брати участь у грантових проєктах, а це, в свою чергу, сприятиме покращенню туристичного потенціалу регіону. Війна закінчиться, сподіваємося, і ми будемо ще більше розвивати наш курортний оздоровчий потенціал області. Потрібно зараз вже про це говорити, і щоб надалі мати можливість заявити про себе як оздоровчого курортного регіону. Важливим у розвитку цієї галузі є і підбір кадрів. Профільний факультет УЖНУ готує фахівців для надання послуг у сфері обслуговування, менеджменту та реклами. Ми розуміємо, конкуренція зростає. І для того, щоб бути конкурентно спроможним, потрібно не тільки володіти навиками готельно-ресторанної справи, туристичної справи, а обов'язково потрібно і володіти двома і більше іноземними мовами. Сьогодні, якщо говорити про ринок праці Закарпаття, то він, я би сказала, дуже перспективний. Попит сьогодні на працівників нашої сфери буде зростати, тому що, зверніть увагу, кількість курортних закладів так зростає. Зростають готельно-ресторанні послуги. І зрозуміло, що потрібно успішного управлінця, менеджера, саме таких ми фахівців і готуємо. Закарпатська ОВА всіляко підтримуватиме асоціацію, адже туризм – одна з провідних галузей на теренах області. Військова адміністрація підтримує спілку, кластер оздоровчих закладів і курортів області. Це надасть можливість повного, більш детального спектру ознайомлення туристів, не тільки наших місцевих, інших регіональних, а й закордонних туристів, більш детально дізнатися про всі оздоровчі бальнеологічні ресурси області. Можна буде дослідити потенціал ще більш детально обласний, регіональний наш. Також інформаційно ми будемо підтримувати, співпрацювати. Презентувати асоціацію доручили Маргариті Загумановій. Нами було визначено спільні питання, які нам потрібно вирішувати разом. Ми зрозуміли, що нам потрібно презентувати наші курорти разом і також комунікувати з органами влади та в майбутньому, можливо, інвесторами також разом. Адже для того, щоб представляти Закарпатський курортний регіон, потрібно представляти всі курорти, які знаходяться на території Закарпаття. Інформація має бути узагальнена, пропозиції мають бути узагальнені та подані туди, де воно буде актуальним. Лише таким чином ми зможемо досягти успіху у розвитку курортного Закарпаття. Наступна зустріч у такому форматі відбудеться наприкінці червня поточного року.